Книгосховище. Говоримо про книжки, які знають усі, навіть якщо ніколи їх не читали. Енеїда Івана Котляревського. Читають Аліна Козачишин-Чалчинська, Ірина Славінська та Вадим Карп'як. Еней був парубок моторний, хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Ці рядки знає кожна людина, яка вчилася в українській школі. Але я провів невеликий тест і виявив, що закінчення Енеїди не пам'ятає майже ніхто. Мене звати Вадим Карп'як. Сьогоднішній наш книжковий клуб, як ви вже чули на Радіо Культура, буде присвячений легендарному текстові, який називають першим текстом сучасної української літератури. І говорити про цей легендарний текст ми будемо з Аліною Козачишин-Чалчинською, акторкою і популяризаторкою освіти. Якщо ви бачили, а якщо не бачили, то обов'язково подивіться на Ютубі проект «Дистанційка». Це прекрасно. От, Аліно, вітаю. Добрий вечір. І Іриною Славінською, продюсеркою Радіо Культура. Ірино. Привіт. Привіт. Ви то пам'ятаєте, очевидно, чим закінчується Енеїда, бо, сподіваюсь, ви її перечитали до сьогодні. Так, я відповідально готувалася до цього вечора, то я прочитала вже її повністю. Хоча підозрюю, що в школі не було у мене стільки часу і мотивації її осилити, і я підозрюю, що, як і більшість школярів, я скористалася скороченим варіантом. І я насправді тішуся, що я певним чином дотична до якогось освітнього процесу, до того ж мене запросили на таку гарну подію, тому в мене була чудова нагода прочитати її ще раз. Іро. Ну, я відкрила, звичайно, останню сторінку перевірити, чи правильно я все пам'ятаю, але правильно я пам'ятаю, Еней убив Турна і все нормально. Хоча перед цим рука тремтіла. Тремтіла. Вагався. Але, звичайно, там є оці гарні слова про те, що він насмілився глумити з Палантова доспіха і думку «маєш бути живим». Обурився Еней і негайно виправив, так би мовити, цю незручність. Ситуацію врятував. Добре, але я коли перечитував, я теж сумлінно ставлюся до наших ефірів, я коли перечитував, я не міг позбутися відчуття, що цей текст дається мені дуже складно. Тобто оця барокова пишність мови, оця надмірна кількість якихось уточнень і навіть дієслівникові рими, якими Котляревський зловживає, ну, будьмо відверті. І він не один такий. Ну, на щастя для Котляревського. Але це текст, який тяжко зараз читати. І тим не менше, це такий підмурівок української літератури, який неможливо оминути. Всі знають Енеїда, Котляревський, Еней. Моторний і Юнона суча дочка. Але про що там далі йдеться, оці всі давньолатинські перипетії, воно якось у людей не дуже відкладається. Чесно, я питав кількох людей, так зробив собі фокус-групу, і люди не пам'ятають далі оцих кількох перших рядків. На вашу думку, а чому він став таким? Таким от, такою подією в українській літературі досі? Чому оця цеглина досі з нами, хоча ми її не читаємо на щодень? Аліно. Так, я теж трошки готувалася, і для мене було відкриттям, що таких енеїд, пародійних енеїд, дещо насмішкуватих, є багато. І на той час, коли Котляревський писав свою енеїду, існувала в Європі певна мода дещо переказувати в такому комедійному тоні цей такий класичний твір, тому що його вивчали у всіх порядних навчальних закладах, і студентам було весело десь там з цього підсмішкуватися. І Котляревський гарно долучився до цього флешмобу, до цієї такої мейнстрімної якоїсь течії і теж написав свій твір. Тобто це твір пародійний і комедійний, але правильно ви відзначили, ми не зовсім розуміємо жарт. Складно зрозуміти жарт, коли ти не знаєш об'єкт, предмет, над чим сміються. Тому мені здається, що ми зовсім не пам'ятаємо саму історію, ну не зовсім, може хтось пам'ятає, але важко вона засвоюється, тому що супер багато культурних кодів, супер багато контексту, який ми не розуміємо, і мені здається, що
на жаль, оце от нерозуміння, воно створює враження про Енеїду, що вона нудна і складна. Я теж зробила невеличке опитування серед своїх друзів, знайомих колег, і для всіх ця Енеїда, Еней, парубок моторний, Юнона така-сяка, і складно, дуже складно і незрозуміло. І мені, оскільки я працюю якби в контексті освіти шкільної, то мені дуже прикро, що ціле покоління людей виходить зі школи з враженням, що Енеїда – це нудно і складно, і не дуже має бажання повертатися до неї в дорослому житті. І... Тобто, ваша відповідь на моє питання – це школа? Так. Просто через так. те, що вона присутня в шкільній програмі? Так, мені дуже прикро, що наразі школа не тільки не пробуджує зацікавленість цим твором, але й дещо псує враження. І... не знаю, може я зараз скажу таке, після чого я отримаю чоло, вийшовши з книгарні, але я би казала, що так, її або забирати геть, або досліджувати ґрунтовно, виділяти на це півсеместру і значно більше часу, а не отак два уроки, дві години на тиждень пробігаючи, тому що це псує враження. Ну, я не думаю, що прямо під стінами книгарні книжкової «Лев» на Подолі Київському, так, так. де ми зараз сидимо і ведемо наш прямий ефір, зберуться хвилин за 40 фан-клуб Котляревського. Так, ще є час, може зберуться. Так, ти провокуєш, Іро. Добре, а твоя версія, чому це такий важливий текст, ніби формально зараз, який не ходить в щоденний вжиток? Я з інших дверей зайду, але в мене є особливий бекграунд. Я читала «Одіссею» Гомера, я читала «Енеїду» Вергілія, читала «Енеїду» Котляревського. І я цей текст станом на сьогодні мислю як щось таке, що є одним з прикладів того, як українська література і українська культура вписана в оцей світ культури європейської, яка сягає корінням глибоко в давню Грецію, потім в стародавню Римську імперію. І тепер ми, читаючи «Енеїду», маємо зовсім інакші світі контексти. Для мене дуже цікаво було, коли я вперше читала «Енеїду» Вергілія, порівнювати її з «Енеїдою» Котляревського, яку я вже читала на той момент. Звичайно, раніше, ніж Вергілія, я її прочитала завдяки школі, і я не могла намилуватися тим, наскільки Енеїда Котляревського дотепна, бо я цей текст вважаю дотепним. Я його школяркою читала теж як дотепний і смішний, і натомість, наскільки пафосний і такий серйозний, такий дуже римський і важковаговий текст Енеїди Вергілія. І Енеїду Вергілія, уже потім я зрозуміла, що це такі великою мірою тексти пропагандистські, про велич, так би мовити, імперії. Енеїда Котляревського зовсім інакша. Вона така низова, як би ми сказали, це все барокко в ній проявляється. Саме тому тут багато і сороміських жартів, і різних слів, таких ніби не зовсім пристойних, не зовсім дитячих. І мені здається, підсумовуючи такий цей старт, що Енеїда, зокрема, і тому в українській культурі така живуча, вона дає дуже хороший сміховий заряд, який дотепер працює в сучасній літературі в тому числі. І такий привіт дядьку Івану Котляревському досі ми можемо десь відчитати і в сучасниках. І ще одну штучку скажу, мені видається, що коли ми говоримо про Енеїду Котляревського, дуже важливо пам'ятати про мультик Енеїда режисера Дахна, який 91-го року вийшов. Це екранізація Енеїди Котляревського, вона дуже дотепна, напевно, це 16+, як ми вже за кадром почали говорити, але це дуже теж хороша, красива історія в традиції української мультиплікації, і мені здається, що для частини читачів і читачок цей текст пов'язаний, зокрема, з цим спогадом мультика, який показував по телевізору. А я зверну увагу, що ілюстрації Базилевича, які класичні для Енеїди, вони ж теж 16+. Так. І вони якось дуже так, симпатичні. Так, якось вони зовсім вибивалися з цього радянського типажу. Але що я помітив у ваших обидвох словах, що ви апелюєте до Вергілія. І це правда, очевидно, тому що люди, які слухали Котляревського в його виконанні, цю Енеїду, чи читали в той час, вони зовсім по-іншому її сприймали, бо знали оригінал. Це як слухати зараз Гамлета по-дерев'янського, розуміючи Гамлета Шекспіра. Так? Але Вергілія мало хто читав, а Котляревського ми читали. І не маючи оригіналу перед очима, нам складніше розуміти оці всі жарти і відсилки. Мене свого часу вразило одне есе Андрія Содомори, прекрасний наш перекладач з античності, він розбирає перші строфи Енеїди і робить парадоксальний висновок стосовно слів «удавсь на все я зле проворний, завзятіший від всіх бурлак». Він, порівнюючи з оригіналом Вергілія, каже, що це мається на увазі, що Еней був не шибай голова, тобто
удався на все є зле проворний, не те, що він робив зло, а провертався від зла. Тобто це та людина, яка могла найкраще з усіх інших цих бурлак уникати зла. І тому був очільником. Але це такий у пана Содомора, це дуже хороший текстологічний аналіз. Це невеликий есе в одній з його книжок, але він показує, як зовсім по-іншому можна було читати Енеїду. І як ми її зовсім, очевидно, зараз не читаємо. І звідси ми підходимо до питання, яке я пам'ятаю зі школи. Енеїда – це наш початок сучасної літератури. Ви погоджуєтеся з тим, що це таке доволі категоричне твердження, що можна літературу почати, сучасну літературу почати от з якогось одного твору. Але воно в мене в голові засіло. Так, я теж пригадую це визначення. Мені здається, навіть на ЗНО є такий тест. І ми прямо заучували це як якесь визначення, як якийсь термін. А мені складно якось глибоко і ширше про це роздумувати, але мені подобається та думка, що Котляревський своїм твором показав, що українська жива народна мова може існувати в літературному тексті. Нею можна сказати щось більше, ніж в побуті, на городі чи на кухні. Нею можна написати художній твір. І теж одна думка, яку я не знаю, де ви читала чи почула зовсім нещодавно, те, що оці його, є там шматочки борщів, як три не подинькуєш на моторошні за сюрчить, чи щось типу того. Така його абракадабра, перекручені слова, це називається макаронічна мова, якщо я не помиляюся, коли перекручують слова, додають якісь іноземні терміни, і виходить щось таке неймовірне, що ти вперше чуєш, але зміст цього ти розумієш. І мені дуже подобається, що Котляревський з цим погрався і показав, що цією мовою можна ще щось створювати. Тобто він не тільки її використав і розказав класну, цікаву історію, але він іще й от раз і створив з неї щось нове. Тому... Так, формально. Так. Але, наприклад, Валерій Шевчук, як дослідник Енеїди, серйозний і багаторічний, він вказує на те, що і до Енеїди були тексти народною мовою. Вони просто не такі популярні. І на його думку, яка мені симпатична, навіть просто тому, що вона дуже оригінальна. Енеїда – це не перший текст модерної української літератури, а останній текст барокової української літератури. Оця вся пишність, оця вся надмірність слів, описовість, оця вся – це все українське бароко, яке на Енеїді і закінчилося. Іро, як тобі така думка? Я не буду сперечатися з Валерієм Шевчуком. Чому? Зрештою, він дослідник бароко на відміну від мене. Але мені подобається думати про те, що, по-перше, нам справді є з чого починати традицію. Є люди, які бачать першим джерелом та хоч би тексти Григорія Савича «Сковороди» за бажання. Знаю, що є два томи антології, крім «Кобзаря», які були упорядковані так само з текстами, які за бажання можна вважати першими для української літературної традиції. Але мені подобається думати про Енеїду, може, не як і про найперший текст, але про такий, який дає декілька сюжетних ліній майбутній українській літературі. Це, знову-таки, настанова на гумор, на щось смішне, якого ми не боїмося. Ось ця низова традиція і, знову-таки, присутність низу, жартів, чогось не суперпафосного, не суперпишного. Це хороша основа, на якій можна будувати літературу. І мені здається, що ми бачимо це коріння, наприклад, коли дивимося на постання сучасної української літератури в кінці 80-х років. І те, що низка авторів, які сьогодні є вже живими класиками сучасної української літератури, так само не бояться стьобу, як це тоді називалося, пародійності. Зрештою, чому би і ні? Бурлеск не найгірший виток. Ти на Бубабу натякаєш так безсоромно. Як ти здогадався? Бурлеск, слово бурлеск підказало. І цього ніхто не приховує. Зрештою, Андрухович, як патріарх Бубабу, оцінюючи Енеїду, каже, що це прекрасно, що українська література народжувалася в такий гедоністичний спосіб. Згадаймо, як Котляревський створив Енеїду. Він офіцер і масон, що теж цікаво, любив добре попоїсти і випити. І, кажуть, був непоганим кулінаром. Він регулярно в себе вдома влаштовував посиденьки з друзями
І окрасою цих посиденьок, своєрідним інтелектуальним десертом, було його перелицювання Енеїди. Тобто він запрошував гостей раз на місяць, два, три, я вже не пригадую цих термінів. Але потім, коли вони випили, закусили, поспівали, він їм влаштовував читання перелицьованої Енеїди. Тобто Енеїда народжувалася як гедоністичний акт. І Андрухович каже, це ж прекрасно, погодьтеся, що українська література, якщо вже брати за Енеїду як витік української літератури, народжувалася в такий радісний гедоністичний спосіб. То чому б її не повторити? От і я кажу. Нагадую, ви на хвилі Радіо Культура слухаєте наш книжковий клуб. Ми тут говоримо, як ви чуєте, про Енея, Моторного і трошки про Юнону, яку теж всі цитують, бо це суча дочка. А говоримо ми тут в книжковому клубі про цей твір з Аліною Козачишин-Чалчинською, акторкою і популяризаторкою освіти в проєкті «Дистанційка», і Іриною Славінською, яка є продюсеркою Радіо Культура. Ви слухаєте подкаст «Книгосховище» на Радіо Культура. Продовжимо нашу розмову про Енеїду. Моментом я тут уже наговорив, і, до речі, Аліна теж наговорила на Енеїду, що може й викинуть її гей. Ні, викинуть це, ну, не прямо вже викидати. У мене є варіанти, як би краще її вивчати. Звісно, я тут не впроваджу це вже прямо зараз, але у мене є багато ідей. Добре, але я про те, що коли я перечитував, а я її перечитував не тільки, до речі, до сьогоднішньої зустрічі, я навіть робив виписки в словничок собі такий окремий, бо, ну, напевно, наші слухачі, вони знають, що завжди додається до Енеїди словник ззаду, щоб пояснити, що до чого. І це почалося з першого піратського видання, про яке ми теж поговоримо. Бо воно було в Петербурзі, і тоді там тим, хто читав в Петербурзі, теж треба було пояснювати українські слова. Українцям, до речі, знову треба пояснювати українські слова. Такі примхи історії. Але я для себе знайшов там на диво сучасні речі. Наприклад, там є шашлик. Вони смажать шашлик. Я не знаю, чи ви звернули увагу, але є самоліт на позначення килима. Ковер-самоліт там є. Там є клейонка. Хтось був в плащі з клейонки на позначення матерії, яка не промокає. І найбільше мене вразило, що Іван Світ наш Котляревський використовує слово пендоси на позначення поганих людей. Це все є в Енеїді. Котляревський значно сучасніший, ніж ми можемо його собі уявляти. А чим він вас вразив, якщо брати до уваги модерний час? Тобто ви побачили щось таке сучасне, не вергіліївське? Я побачила там момент, коли люди, боже, як їх латинці, якщо я не помиляюся, коли вони готувалися до війни з Енеєм, там був опис, як вони настільки згуртовано все це робили, як вони зносили і їжу, і одяг, і все, що у них було, що не було куди складати. А я зараз не знайду, десь є ця цитата. Тобто і воно, це Майдан? Майдан або та й початок повномасштабної війни, коли приїжджали переселенці більше в західні області України, всі зносили все, що було, і нічого не було шкода, і не було вже куди складати. Оця якась така згуртованість, там дві останні частини Котляревського, вони здебільшого описують битви, цю війну, протистояння Енея і Турна, і там багато вбивств, жорстокості. Хоча Котляревський це описує настільки легко, настільки комедійно, і що, ну, ти просто дивуєшся і вражаєшся, хоча два розділи присвячені битвам, війні. Але найбільше мене вразило, і мені сподобалося от якась така згуртованість, готованість героїв, в принципі, там що з одного, що з іншого боку, і теж в останніх розділах там є якісь такі Котляревського репліки, якісь як маленькі, не пафосні, такі підбадьорливі промови, які ну трошки наче додають сил в сьогоднішні такі складні часи. В цьому я побачила сучасність. Це якщо в хорошому плані. А в поганому? В поганому я побачила, ну, не трошки, такі якісь принизливі вислови щодо жінок. Коли Котляревський каже, жінки, ви як оце вам даш слово, так ви такого накрутите. Краще б ви більше їли і менш пащакувати уміли. Тоді всім було би добре. Я читаю це, думаю, чоловіче, любий, це дітям точно треба пояснити і сказати, що так, це жарт, але цей жарт уже помер. Тому що я розумію, що деякі дотепні хлопчики можуть взяти собі це на озброєння. Тобто є певні речі, не тільки Вергілія контекст потрібно пояснювати, але
але й деякі жарти, які вже не жарти. Як каже моя матуся, дуже мудра жінка, якщо є жарт і усім смішно, а хтось іде додому плачучи, то це вже не жарт, це вже називається по-іншому. Ну, але дивіться, Вергілій, який писав свою Енеїду, перебирав це з Одіссея, з Іліади і Одіссеї. З чого? Гомера. Так? Але Гомер, він сексист в цьому сенсі, якщо зараз сучасними термінами це описувати. Пам'ятаєте, там є момент на початку ще, коли Телемах, син Одіссея, маленький, а мама Пенелопа сходить якось до цих всіх своїх женихів потенційних і каже, що у вас тут дуже сумно якось, співають дуже сумно якось, веселої заграйте. А він їй каже, жінко, марш до себе додому. Це йому тоді 10-12 років приблизно за текстом. Марш до себе додому, в свої покої жіночі, тут чоловіки розмовляють. Ну так, така була архітектура в стародавній Греції. В Лугінекеї, де жінки так жили. Взагалом це не було дуже таке праволюдяне суспільство. От, тобто ця традиція пішла від Гомера до Вергілія, а від Вергілія до Котляревського. А у нас вона вже має трошечки змінитись. Мене взагалі, от ви, Аліна, почали оцей момент, мене взагалі там якось черкануло. Виявляється, і на це чомусь мало звертають уваги, троянці мандрували з троянками. Так. Там є там цей момент, от коли вони десь на черговий острів припливають, де ця битва була між Етелом, і вічно ці латинські назви вискакують з голови. От. І там є момент, коли злі боги хочуть троянок намовити і спалити кораблі. Ще одна відсилка до Гомера, але вони сидять на кораблях. Поки троянці ходять, пиячать так, і банячать, троянки виявляються присутні в тексті, але от на таких задвірках. Це для мене теж було здивуванням, тому що вони плавають, розважаються, плавають, потім хоп, троянки, і юнона, яка підбурює їх до якоїсь дії, потім вони знову зникають. Думаю, ну от і звідки? І звідки вони взялись, куди вони ділись? Можна ще, будь ласка, троянок? От в цьому сенсі, звичайно, Котляревський не сучасний, не пройшов би гендерну комісію, не пройшов би. Добре, але повернімося до сучасності. Іро, а що тебе от так надихнуло, що ти побачила аналогії з Енеїдою в наших днях? У мене була цікава зустріч з Енеїдою в наших днях декілька років тому, коли в Києві на гастролях був театр імені Івана Франка з Івано-Франківська, який показував, власне, в постановці Ростислава Держипільського Енеїду. І це надзвичайна річ, тому що це постановка, яка з'явилася після 2014 року, тоді, коли Україна вже проживає досвід війни і коли багато хто на фронті. І там є неймовірно поставлені, на мою думку, і дуже гарно прочитані акторами сцени, там, де, власне, є ось ці баталії, там, де військо Енея починає боротися за себе, за свою долю, за те, що там написано і спророковано богами. І раптом, я до того давно вже не перечитувала Енеїду Котляревського, я зрозуміла, що цей текст в цьому аспекті, тут я з Аліною насправді згодна, сучасний аспект дуже гарно відгукується. Мені, може, меншою мірою впізнається Майдан, більшою мірою впізнаються наші воєнні реалії. І ось ці рядки, які теж дуже часто звучать, «Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат, там жизнь алтин, а смерть копійка, там рицар всякий поробійка, козак там чортові не брат». І ми, до речі, якщо будемо дивитися якісь відео, які з фронту і досі пишуть наші хлопці і дівчата, ми доволі часто можемо зловити якусь таку цитату. Ну, можливо, всю строфу не цитують, але ось цей рядок про лицар всякий поробійка або жизнь латини смерть копійка, це якась така цитата, яка може трапитися. І недаремно чимало військових собі беруть за псевдо Еней. Мені здається, що це найкраща відповідь про актуальність Енеїди. Ось ця історія про боротьбу, історія про відвагу, історія про те, що ти борешся за те, щоб твоя держава була створена і була відстояна. Це щось таке, що не потрібно сьогодні пояснювати, і щось таке, що не потребує перекладу. Я теж про це думав, і дякую тобі, що ти мене повернула до цих думок, бо я під трошки іншим кутом зауважував момент. Котляревський, як все-таки військовий і офіцер, у нього було особливе ставлення, очевидно, до ризику і до смерті. Мені виглядає, що це в тексті проявляється, навіть в моменті, як він ставиться до смерті Дідони, яка йде і спалює себе. І взагалі до смертей там таке дуже легке ставлення. Ну, як? Легке, можливо, не зовсім влучне слово, але воно утилітарне. Це ставлення до смерті на війні. Як до частини життя. Так, невід'ємної частини життя. Всім шкода, але ніби ти розумієш, що інакше ніяк. І оце мені якось за оцією бравадою, бурлеском, оцим, воно у Котляревського все одно час від часу виринає.
І ти бачиш, що це все-таки військовий, незважаючи на всі оці наливки і шашлики, які там на столах щовгинаються. Ви слухаєте подкаст «Книгосховище» на Радіо Культура. Нагадаю, що ви на хвилі Радіо Культура, і у нас тут книжковий читацький клуб. Фізично ми сидимо на Подолі Київському, в книгарні «Книжковий лев», і сидимо з Аліною Козачишин-Чалчинською, акторкою і популяризаторкою освіти, та Іриною Славінською, продюсеркою «Радіо Культура». І ще з нами є люди тут, які фізично присутні, а наші слухачі присутні з нами біля приймачів, очевидно. Отож, продовжимо з Котляревським. Є ще один напівприємний момент довкола «Енеїди». Це не тільки початок української літератури, якщо, ну, як заведено вважати, але це й початок української піратської літератури, що значно цікавіше в наших обставинах і теж робить Котляревського сучаснішим, ніж міг би видаватися. Я коротко нагадаю слухачам, що перше видання «Енеїди», воно було піратським. І воно вийшло у Санкт-Петербурзі стараннями українського дворянина, шляхтича Парпури, який не спитав на це дозволу у самого автора. Ну, тоді так було заведено. Про авторські права тоді ніхто не чув. Котляревський на це розізлився. І в наступних частинах, коли дописував свою «Енеїду», він Парпуру вивів під прізвищем Мацапура, який горить, ну там вариться в казані, в пеклі, за те, що чужеє віддавав печать без спросу. Це була така помста Котляревського. Але пізніше пан Геній і сам видав свою «Енеїду» доповнену, хоча повне видання вже вийшло після його смерті. Отож, якби не оцей вчинок Парпури, який власним коштом видав оцей наклад, Котляревський не факт, щоб погодився оприлюднити цей текст. Є підозри у дослідників, що він побоювався, бо занадто добре там прочитувалося туга за козацтвом, Еней – це явно людина, яка шукає свій Рим, тобто це ще пам'ять про руйнування Катериною Січі жива, і тут Енеї, і троянці, це все козаки. І він побоювався, можливо, якихось санкцій від російської імператорської імперської влади. Тому Парпура так ризиковано працював. Але я пригадав цікавий момент, що і Вергілій, який писав Енеїду, перед смертю заповідав, щоб Енеїду спалили. І вимагав перед смертю свою скриньку, в якій був рукопис, щоб він особисто її знищив. Але він уже був настільки слабий, що не міг зробити це сам, встати. А друзі не послухали, які були там, вони сказали ні. І так Вергілій помер без виконання своєї передсмертної волі. Інакше ми б Енеїду Вергілія теж не знали. У нас був шанс не знати і Енеїду Вергілія, відповідно б і Енеїди Котляревського не було. Але обидва ці тексти, які стали хрестоматійними, були на волосині від того, щоб зникнути. І звідси от питання, тепер воно теж сучасне достатньо. А як ви ставитеся до піратства текстів? Я розумію, що це ніби таке дуже дражливий момент, бо авторські права, суміжні, все оце. Але є ж ці речі, якби не оцей жест Парпури, то хто знає, що було б із українською літературою надалі, яким би шляхом вона пішла? Ну, якби ми це примірили на сучасні реалії, то треба також згадати, що уривки з «Енеїди» Котляревського ходили в манускриптах у колах українців і українок, які читали. Тобто не тільки ті, хто слухали наживо в авторському виконанні, ці рідки їх чули, але й ті, у кого ці тексти поширювались. Ну, тобто сьогодні ми можемо це порівняти, не знаю, з яким-небудь тіктоком, де блогери, блогерки масово поширюють чиїсь цитати. Я не впевнена, чи це можна назвати піратством. Це можна назвати цитатою, які згідно з законом про авторські права дозволені такого роду цитування. Але про ось таке несанкціоноване видання – це справді цікава історія. І мені в ній дуже симпатична деталь, що наступні видання, які вже Котляревським були санкціоновані, завжди містили нотатку про те, що це видання на противагу, супротив тому виданню, яке раніше з'являлося. Звісно, що це дуже прикро з боку автора, коли таке от відбувається з твоїм текстом. Можливо, я помиляюся, але ну там ще ж оцей Мацапура щось там підправив, щось там підтер, щось трошки. Може, я помиляюся, але мені здається, там якась була редакція. Я розумію, наскільки їх кілька було, і вони постійно змінювалися. От.
Я розумію, наскільки це автору неприємно, але з іншого боку, я розумію, що, мабуть, він був такий трошки самокритичний чоловік. Якщо, ну, от ми підозрюємо, що він би на це не наважився все-таки видавати. І теж є щось в тому дуже щире і дуже кумедне, коли ти зустрічаєш в тексті такі рядки від Котляревського, де він каже: «Ой, Боже, читачі мої бідолашки, не знаю, допишу, не допишу, щось музи немає, де муза, де муза». І в цьому є щось таке чисто людське, коли ти розумієш, що він теж проходить якісь труднощі, і він хоче вгодити своєму читачу, який вже отримав там перші три частини, і тим друзям, яких розійшлися оці його тексти, і всім так сподобалося. Тому, ну, не я навіть не знаю, ну, мені його і шкода, з іншого боку, думаєш, ну, і добре, Мацапура, попозорився трошки, загадали тебе в тій неїді в пеклі, ну, така тобі плата. Але також цікава паралель з тими неулюбленими автором людьми, які опиняються в пеклі. Тут ми можемо передати привіт Данте і його божественній комедії, так, де так само в пеклі, на різних колах пекла, розсажені всі знайомі, друге і недруге, Данте. Я люблю часто на цьому наголошувати, що сучасники Данте, коли читали, власне, частину пекла божественної комедії, точно знали, про кого йдеться. Це така була публіцистика практично. Сьогодні ми не впізнаємо цих людей, для нас вони просто персонажі. Десь літературні персонажі, десь цілком конкретні італійські діячі, з якими Данте таким чином полемізує. Тому великою мірою Мацапура продовжив велику літературну традицію. Опинився в пеклі роками автора. Це наштовхує нас на думку, що треба дуже обережно бути з авторами. Можна опинитися в пеклі на сторінках книжок. У вічності культурній, під виглядом людини, яку ж смажать в казані. Неприємна історія. Гаразд, але тим не менше Котляревський видав потім свій текст. І ми його тепер читаємо, і ми постійно повертаємося до того, що це текст в школі, в шкільній програмі. І Аліна от згадала, що на нього, скільки ви сказали, 2 години? 2 години. 2 години в сучасній школі? Так, так, отак от, скоком-бігоком його проходять. Я відкривала підручник, і там здебільшого твір переказаний прозово, іноді даються уривки. І мені здається, що, ну, оце таке поверхове вивчення, воно нікуди не годиться. Мені сподобалась думка, яку ви висловила спочатку Анастасія Євдокимова, а потім Віра Агеєва, що вони вважають, що було б гарно, якби в школі там на один клас брали на рік 4 твори і по півсеместру на кожен твір. І мені здається, що якби отак взяти Енеїду повністю, поєднати її і вивчати спільно з іншими шкільними предметами, звісно ж, зарубіжна література і античні міфи. Сюди ж можна приплести і географію, відслідкувати, який маршрут пропливав Еней, відкрити сучасну карту світу, зрозуміти, де він був. Тут так само можна, не знаю, спробувати написати стовпчик про своє життя чи життя когось, не знаю, в стилі Котляревського, спробувати щось поримувати, пофантазувати, побавитися. Тут же можна на перерві грати ті ігри, які описував Котляревський, не знаю, готувати якісь страви. Насправді, в такій формі, звісно, що сподіваюся, не знаю, щиро вірю, підтримую і Анастасію, і пані Віру Агеєву, що колись у нас буде такий формат вивчення літератури. Якщо ні, на сьогоднішній день це чудова ідея для проведення якогось літнього табору в школі. Тоді це може бути ще більш масштабніше. Тут, знову ж таки, і якісь страви кулінарні готувати, і перевдягатися в античних богів, і міксувати, вигадувати їм якісь костюми у поєднанні з якимось козацьким вбранням. І вивчати цей твір, якраз популяризуючи його спочатку для дітей, захоплюючи дітей оцим всім, а потім уже підходячи до тексту. Звісно, що ми вже згадували багато разів Вергілія, опанувати цей твір у 8 класі, тому що 8 вивчається Вергілій, потім 9 Котляревський. Це складно, але хоча б в якихось загальних образах переказ, якийсь скорочений варіант прочитати і максимально дослідити оцей весь контекст і максимально в нього зануритись з охотою, з якимось ентузіазмом. Мені здається, що якась отака от атмосфера, отакий от енеїдівський вайб, він може спонукати до якогось кращого, глибшого прочитання. Оліно, ви так смачно розповідаєте, я вже хочу в цю шкільну програму тикати по Середземному морю, по карті Середземного моря Енея, як він ходив. Бо я це робив, але я робив це в Google Maps.
Я теж коли читав, то дивився, де він там приблизно пропливає. І оці всі, хоча, до речі, Котляревський теж грається богами. У нього раз Зевес, а один раз Юпітер, тобто він... Юпітерович. Та, міксує оцей пантеон і грецький, і римський, але чудовий варіант осучаснення. Іро, а як можна осучаснити Енеїду? До речі, на Радіокультура є ж Енеїда? Напевно, що є, начитана кимось егегей. У нас є чимало всяких Енеїд. От буквально нещодавно була прем'єра радіоверсії згаданої вже вистави в постановці Ростислава Держипільського з Івано-Франківського театру імені Івана Франка. І напередодні, в середу, в вечірньому ефірі, на правах, так би мовити, анонсу щосереди о 20-й, ми почали показувати наш чотирисерійний проект, який називається «Шлях українського Енея». І в кожній серії, власне, наша команда з літературної редакції намагається з'ясувати, чому Енеїда Котляревського така живуча, чому вона знову і знову залишається в нашій культурі. І починаємо ми, от, власне, перша серія, яка вже прозвучала, це частина, яка стосується літератури, і ми там зустрінемо багатьох наших знайомих і вже згаданого Андруховича і низку інших, але в наступних серіях, замість спойлера скажу, буде розмова і про масову культуру, буде розмова, зокрема, і про кулінарні сюжетні лінії, і про багато інших штучок, які, мені здається, допомагають багатьом українцям та українкам любити Енеїду дотепер. Я думаю, що осучаснення може бути хорошою стратегією тоді, коли є емоція. В моїх очах цей текст важко не любити, бо в ньому є цікавий ритм, в нього є багато соковитості, в ньому є багато любові до життя, цього гедонізму, про який вже Вадим говорив. І в ньому є низка, знову-таки, сучасних сюжетних ліній. Вони не сучасні, але вони сьогодні як сучасні. Про сюжетну лінію щодо війни я вже говорила. Ще одна, просто щоб її назвати, це, наприклад, історія про те, як ми навчаємося протягом життя. І ось той уривок, який часто цитують про прибічників Енеї, які швидко опанували латину для того, щоб вести діалог зі своїми, так би мовити, майбутніми союзниками. Це теж історія про те, як ми вчимося, і коли треба, ми можемо досягнути абсолютно всього. Але я повернуся зараз до того, що Аліна пропонувала. Мені подобається ця радикальна ідея, що або робімо щось з цією Енеїдою в шкільній програмі, щоб вона не була такою закостенілою мертвою, або викиньмо її геть. Чи не вважаєте ви, що ми справді тягнемо її насильно і намагаємося її осучаснити, хоча в українській літературі є дуже багато значно сучасніших текстів? Я поясню, до чого я веду. Тут недавно мені розповіли принцип викладання літератури в англійських школах. Це називається secondary school, по-нашому це ніби старша школа. Вони беруть на рік один текст. От щось таке, як це звучало від Віри Агеєвої, пропозиція, але там ще радикальніше. Є, ну ніби якийсь місцевий там королівський чи імперський Мінкульт рекомендує список рекомендованої літератури. І з однієї позиції. Ні, там багато позицій, але кожна школа вільна вибирати собі тексти на власний смак. І вони беруть оцей текст і впродовж навчального року детально розбирають. От так, як приблизно Аліна розповідала. Після цього дитина виходить, звичайно, вона, і, до речі, Шекспіра там майже немає. Це перше, що мене цікавило, як людину, яка вела книжковий клуб про Гамлета. Я відразу, там вже ж, напевно, і Шекспір є. Ну, ні. Сучасніше, щось сучасніше. Їхнє завдання – смак до літератури розвинути у дитини і показати, що текст – це не просто прочитав, виписав головних героїв, а потім на ЗНО дав відповідь, чому ревуть воли, як ясла повні. Тому що не судилось мотрі щастя. Ну, якось отак. Та? Там значно глибший оцей підхід. І мене жахає цифра 2 години навчальних на вивчення Енеїди. Ну погодьмося, це справді ні про що. Це неможливо зрозуміти. Тому я поставлю питання Руба. А чи справді треба в школі, коли дитина ще тільки формує свої смаки, вчити літературу кінця 18 століття, написану хорошою, але бароковою мовою, до якої треба читати примітки до Енеїди, це як примітки до Біблії. Ну, ти без приміток не зрозумієш, що до чого. Уже не кажучи про весь цей пантеон античний. Чи справді ми не робимо над собою зараз надзусилля, мотивуючи себе, що так, це наше все? Замість того, щоб залишити це людині на потім, коли вона зможе справді оцінити Енеїду, яка справді є великим твором.
але навряд чи піддасться дитині у 8 класі. Ну, Вадиме, ти ж знаєш, я люблю все французьке. Я от згадую свій досвід навчання у французькій школі, там зовсім інакший підхід. По-перше, в них немає окремих уроків мови і літератури. Так, є французька, яка включає в себе і мову, і літературу. І цей підхід надзвичайно такий інтегрований в усе і дозволяє протягом всіх років навчання, від початкової школи до випускних класів, пройтися всім пантеоном знакової французької класики. Там немає запитання, чи треба дітям читати пісню про Ролана старофранцузькою мовою. Вона буде в перекладі сучасною французькою, але хоча б одну строфу старою французькою тобі покажуть, бо це частина того, що добре знати, коли ти говориш про свою культуру. Але, вибач, вона буде в перекладі сучасною французькою. Ну, так само сьогодні дітям в школі ніхто не дає читати Сковороду в оригіналі. Ті тексти Сковороди, там два, мені здається, їх вивчають, де Лібертата і, напевно, щось із Байок, воно так само подається в перекладі. Напевно, вчительки і вчителі можуть показати, на що схожа та автентична мова сковородинська, але так чи так оригіналів нема. Але, повертаючись до наших братів-хліборобів, братів-французів і сестер, цей підхід дуже цікавий тим, що він дозволяє на сторінках підручника з французької мови показати приклади літератури, які охоплюють всю історію літератури, тобто до Ольбека там, і якихось інших сучасників включно, але водночас немає вимоги читати повністю текст, тому що умовні, не знаю, п'єси Росіна навряд чи можна, ну, крім там супермотивованих дітей, прочитати ще й в оригіналі від початку до кінця. Але цей підхід передбачає, що ти вчиш правила французької мови, але на прикладі чогось такого, що ти читаєш в літературі, і паралельно ти опановуєш чимало фактів про політичну і філософську думку того часу. Цей підхід для української літератури в школі теж екстравагантний, але так само він час від часу звучить як пропозиція інтегрувати курс мови і літератури. Я не знаю, як правильно, я французька філологиня, я знаю, як французьку мову і літературу викладати. Але в цьому підході є якісь такі штучки, які можна запозичити, коли ми говоримо про такі складні тексти. Тому я впевнена, що Енеїду Котляревського треба читати, як і Сковороду, і багатьох інших наших старших, так би мовити, класиків. Бо страшно договоритися, може комусь і Шевченка важко читати, теж така несучасна мова. Уже я відчуваю, напруга бринить в ефірі, в устах і в вухах наших слухачів і слухачок. Я думаю, що класиків треба читати. Може, не всіх треба читати від першої до останньої сторінки, але я точно знаю, що в Енеїді Котляревського є принаймні десяток сторінок, декілька десятків строф, які можна весело або сумно, або серйозно, або якось інакше прочитати з дітьми будь-якого віку. Так, я цілком згідна з Іриною. І в тому форматі, як Енеїда викладається зараз, так, як я казала на початку, я б її забирала. Або по-людськи, або ніяк. Але якщо б у нас був рік, я думаю, що цього часу було б достатньо, щоб її просто розібрати по суглобчиках і висмакувати весь цей твір. Все ж я притримуюся думки, що в школі, так, можливо, не вдасться всі сенси, всі підтексти, всі культурні коди, абсолютно все розібрати, все зрозуміти, і історичні абсолютно всі контексти, але мені здається, що до неї важливо створити якесь зацікавлення. Енеїда в собі вмістить стільки красивої мови, навіть лайки, стільки, я не знаю, якихось таких культурно важливих речей, якими ми зараз нарешті почали цікавитися. Багато хто каже, що це є енциклопедія, музей, скринька зі скарбами, називайте як хочете, але в ній направді зібрано дуже багато всього, що ми зараз для себе починаємо відкривати. І забирати її зараз від нас, тоді, коли тим же чином, читаючи її, вивчати цю мову, аби потім нам не треба було пояснювати. Це, мені здається, важливо. І я думаю, що так, дітям вартує її читати в школі. Просто неоглядово, як я почула це від моєї колеги. Ваша провокація, Вадиме Дмитровичу, не вдалася. Не вдалася. Даруйте, вибачайте. Тобто ви готові читати в 8 класі текст, який офіцер писав для офіцерів в дорослому віці з усіма натяками і підтекстами? Я думаю, що зараз, як говорить статистика, переважно в інтернеті вперше з порнографією діти стикаються у віці 5 років. На цьому тлі Енеїда Котляревського нічим нікого не здивує. Ну, там, на щастя, порнографії нема. Тим паче. Там все складніше. Добре, є ще один момент, до якого постійно апелюють, і ми вже коротко його згадували, але у нас, я так розумію, залишається буквально 4 хвилини.
достатньо для того, щоб і його висвітлити. Зрештою, ми нічим не гірші за шкільну програму. Та фінальний бій між Енеєм і Туром. Це дуже часто порівнюють з українсько-російським протистоянням, закладаючи оцю історію, про яку я вже згадував. Козаки, розруйнована Січ, і Валерій Шевчук, як один з найавторитетніших дослідників, навіть знайшов, що Тур – це ж не просто вигадка Котляревського, це оригінал Вергілія, там теж присутній. І за словами Шевчука, Котляревський, очевидно, знав п'єсу, яка була до нього написана, де Турном називали російського царя. І оця битва, знаючи оцей факт, що Турн – це російський цар, і на той момент це була одна з кличок таких, я так розумію, підпільних його. Знаючи оце, битва Енея і Турна, вона набуває зовсім іншого значення. Але у мене тут питання. Оскільки Турн фігурує і в Вергілія, чи справді ви вважаєте, що треба шукати оці всі паралелі і робити серйознішим Енеїду Котляревського, ніж, можливо, він її задумував? Чи справді він, на вашу думку, закладав туди якісь оці глибокі-глибокі підтексти, які ми тепер звідти намагаємося витягнути? Якщо я не помиляюся, знову ж таки, вже згадувана мною Віра Агеєва казала, що ми не можемо знати, що туди закладав автор, бо автор давно умер. І ми можемо щось намагатися витиснути з тексту, шукати підтексти. Знову ж таки, час минає, і в кожен якийсь період ми можемо знаходити інші сенси, ті, які для нас актуальні. А я не задумувалася про битву Енея і Турна в такому ключі, але от я зараз пригадую собі цей епізод, і він мені об'єднюється. Лягає. Тобто, так, він мені лягає. Найбільше, що хочу сказати, в Енея був момент сумніву. В нього був якийсь момент оцього такого прокидання милосердя людяності, але він прийняв рішення дуже чітке і однозначне. Нам варто брати з нього приклад. Катюзі по заслузі. Так. Іра. Я думаю, що нам класик точно передав привіт із минулого. На темі він і класик, щоб прозрівати крізь століття. Зрештою, так. Для в цьому і є різниця між хорошою літературою і поганою. Хороша, вона дихає всуголос не тільки зі своїм часом, але й з майбутнім. І нам легше тоді знаходити оці паралелі. А оцього в Енеїди точно не забереш. Зрештою, як і в Вергіліївської. Дякую моїм сьогоднішнім гостям. Аліна Козачишин-Чалчинська, Ірина Славінська і я, Вадим Карп'як. От мило побесідували про наше все Енеїду. А вам далі приємного вечора з Радіо Культура. Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоб не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google Подкастах, Apple Подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі «Радіо Культура».